Він хотів захищати рідних і Україну, тому на початку повномасштабної війни, не вагаючись, пішов служити. 26-річний тернополянин Артур Артем Харів не міг залишатися осторонь того, що відбувається, і взяв до рук зброю. Рідні захисника кажуть, він завжди був впевненим у собі та своїх рішеннях. Прийшов вечором додому і каже: «Мам, я тобі щось скажу, бо якщо зараз не скажу, то вже не скажу, просто поїду». Я кажу: «Що?» Він каже: «Я підписав контракт і їду, і кайте, тільки нічого не починай, не стримуй мене». І все. Каже: «Краще я вже йду сьогодні». Каже: «Мусить хтось воювати і має хтось воювати, захищати країну». Перебуваючи на сході, герой телефонував рідним, адже завжди хвилювався, чи все у них гаразд. Він такий був, що він за кожного переживав. Навіть коли зі сходу телефонував, я кажу: «Артур, тобі передавали привіт там, з роботи ще». Він каже: «Передавай всім вітання від мене». І каже, що я всіх дуже сильно люблю. За Артуром Артемом дуже сумує його брат Руслан. У пам'ять про героя він буде волонтерити, підтримувати бійців та усіма силами наближати перемогу. Він сказав, що він піде для того, щоб зберегти те, якби мені зараз тут час, щоб я був з мамою, щоб я міг за нею дивитись, щоб мене не забирали поки. Він сказав, що це вже рішено, що я нічого не вирішую. І я зрозумів, що це він повністю серйозно. Тобто він налаштований. І для мене це було трохи гостро, так коли він визначив в один момент. Але до цього йшло, він всі думав, чекав, дивився можливість, шукав якусь, знайшов і пішов. Артур Артем Харів загинув у січні 2023 року у Луганській області. 15 квітня його сім'ї вручили посмертний державний орден «За мужність». Такі нагороди цього дня отримали 25 родин полеглих воїнів. Вічна пам'ять і шана героям. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.